rechts abbiegen in die Normannstraße. Ми зараз йдемо до Дрезденської галереї. Ми тільки що припаркувалися в підземному паркінгу. Просто дух захоплює. І тепер знаходимося безпосередньо в центрі Дрездена. А хтось думає, що він поїзд. Нормально. І ми шукаємо Дрезденську картинну галерею. Знайомимося із полотнами старих майстрів. Прийшли за старт. І Роман знайомиться. Роман? Six. Okay. Okay. А тут є такий суперсервіс, дітей можна залишити зачекати. Вилазь! Зараз ми покажемо вам картину, на якій є Адам, Єва і Баракуда на дереві. Зараз знаходимося в, мабуть, самому відомому залі Дрезденської галереї із Мадонною Рафаеля. Зараз в залі Рембрандта, де Світлана розказує, що вона думає про Саскію, жінку Рембрандта. Красавиця. Роман, ідемо на паровозі кататися? Так. Да. Так? А тобі тут подобається? Так. Да. Добре. Я довго думав, як назвати це відео, і вирішив, що да, це відео. Що це відео для наших бабусь, дідусів, прабабусь, які постійно питають, чи у нас є гроші, чи ми не зледнюємо, чи ми не голодні. Ні, ми не зледнюємо, ми не голодні, ми в Дрездені. Зараз гуляємо по периметру цього. Цього великої площі, і тут зверху можна піднятися на галерею і просто походити, подивитися. Всіх пускають безкоштовно. Давай. Jetzt können wir. Nicht zu bleiben.